Вікторія Чернявська, журналістка, ведуча новин «Меломанка», разом із дідусем Василем Кузем збирає платівки та компакт-диски. Колекція нараховує понад 300 екземплярів різних часів. Впевнена, що музика на платівці сприймається зовсім по-іншому. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. Як своїй колезі можу сказати, що зовсім не знаєш іноді людей, з якими спілкуєшся, з якими працюєш. І от зовсім випадково дізналася, що ти меломанка і полюбляєш, колекціонуєш, скажімо так, такі платівки разом із своїм дідусем. От давай, можливо, з чого взагалі почалося? Взагалі, я думаю, це почав мій дідусь, оскільки він з самого дитинства полюбляє музику. І він збирав платівки, які були його батьків, і потім продовжив так поступово-поступово, але, в принципі, основний такий пік збору платівок його був десь у 80-ті роки, коли платівки були активно поширені і вони легко продавалися. Тобто, ну, не так, щоб зовсім вже легко, доводилося стояти у чергах за якимись такими цікавими екземплярами, але, в принципі, з того часу я коли закохалася у платівку. Це мені, напевно, було рочків 3. І я вперше почула, як грають. У мене, до речі, є тут ця платівка. Це сестри Беррі. Давай я покажу. Давай. А ти розповідай. Власне, ця платівка, вона жіноча. Це народні пісні на ідиші, які виконували ці дві чудові жінки. І мені дуже подобалось, як вона звучить. І власне тоді я почала якось цікавитися, слухати, просити, постав мені, будь ласка, ще трошечки, я ще хочу послухати. І згодом вже, коли я почала самостійно їх збирати, це мені було років 15-16, це вже щось більш серйозне, типу Deep Purple, були ДДТ, Аліса, Арія, ну тобто те, що любила слухати. Так. Рок на платівку. Рок на платівка. Було цікаво, як він звучить, оскільки вже коли я була, платівки були не так дуже поширені. Тобто, певний час я цим дуже зацікавилася, збирала, але потім вже все одно диск якось витісняє. Зараз взагалі, мабуть, дуже важко знайти якісь платівки, особливо так. Зараз важко їх знайти, оскільки це лише у якихось знайомих, а може на ринках, коли люди виносять щось в блошинах, так щось своє продають, чи замовляти, оскільки, в принципі, існує випуск нових платівок, оскільки завжди є меломани, які їх полюбляють і хочуть слухати, збирати їх і вважають, що вона звучить зовсім по-іншому. Але, мабуть, то зовсім інша ціна вже на ті платівки. Так, вони вже стали дорожчі. Щодо цих платівок, які ти до нас принесла, от ви, як для мене, людини, яка дуже погано розбирається, скажімо так, в платівках, я бачу лише, що вони відрізняються один від одного лише розміром. Розкажу. Тут у мене є декілька дуже цікавих екземплярів. Я почну, напевно, з цієї. Цій платівці більше 100 років. А, це... ну покажи мені. Зони фон Рекордс. Вона навіть важче набагато, ніж оця платівка разом з обгорткою. Зони фон Рекордс – це взагалі іноземна платівка, хоча на ній російська музика. Вона промаркована російською мовою, але, в принципі, цю платівку вробляли в Америці. Оця от Метрополь Рекорд. Вона – це один із перших заводів грамофонних пластинок, який з'явився у нас. Це вже 1910 рік. Тобто вона трошечки молодша, ніж оця 1908 року. Раритетна. Вони, в принципі, випускались під грамофони. На такій платівці вміщувалося лише 5 хвилин музики. Тобто... А я пам'ятаю, в дитинстві у нас була, ну, плюс-мінус така сама платівка, але там було пісень 8-10. Напевно, це були ось такого типу, можеш зважити, вона навіть легше трошки. Це зовсім інший матеріал і зовсім інший принцип вироблення. Тобто, наприклад, ота, яка потовше, вона крутиться швидше. Вона робить 78 оборотів, коли оця, наприклад, робить 48. Ну, принцип... і на цій більше можна було записати? Так, більше. А оці малесенькі? От такі маленькі в мене були дитячі казки. Я знаю, що дуже популярно було саме як грамофон, чи як, ну,
пристрої для того, щоб можна було послухати платівку, вміщували в магнітофон. В музичні центри зверху було. У нас, до речі, до цих пір зберігся такий пристрій. У вас є де слухати, до речі, ці платівки? Є, але залишився лише один програвач, він не є грамофоном, на ньому вже не послухаєш грамофонні платівки, оскільки вони мають набирати швидкість побільше, ніж звичайні. І, в принципі, слухати є де. Я розкажу про розмір. Існує три типи розміру платівок. Це грант, оця от грант, це велика, вона довгограюча, long plain. Оця середнього розміру і маленька міньйони. На них поміщається не дуже велика кількість і, можливо, десь 2-3 пісеньки з кожного боку. Основна їх властивість – те, що вони грають недовго і їх виробити було легше. І ще щодо цікавих платівок, я згадала, я хотіла показати. Свого часу з'являлися аналогічні способи виготовлення платівок. Тобто її робити ж важко і працював великий завод або картель. Дуже часто люди виробляли самі щось. І ось у мене є ось така от платівочка. Я такої ніколи не бачила, така тонесенька. Вона зроблена на рентгенівському знімку. Ну, тобто, ну як, на плівці рентгенівській. Це, в принципі, не сам знімок. Була така... говорили так, що є музика на кістках. Тобто, раніше робили кустарним способом такі платівочки. І вона також грала? І вона грала, так. Її було легко зробити, робили люди власноруч, як правило, це дуже популярні хіти були, які можна було заслухати до дір. І дуже часто на них виявлялись чиїсь кістки, тому говорили музика на ребрах або на кістках. Але тут у мене, слава Богу, немає нічиї кістки. Не реберний кісток. Не реберний кісток. Ну і за цим принципом робили цілі збірки, бачите, вона ось так от зроблені, тобто як додаток до журналу чи якоїсь невеличкої книжечки. І, до речі, це такий музичний журнал, можна було і почитати, і одразу послухати. Так. І, до речі, це була одна із перших таких от дисків, які робили на комп'ютери. Тобто вони мали ось таку форму і вміщували, здається, 6 кілобайт інформації і використовувалися у комп'ютерних журналах, також їх вкладали. У мене тут різного такого кольору. Було зазначено, що ти колекціонуєш не лише платівки, а й компакт-диски. Це як перехідне від платівок? Так, оскільки все одно диск він витіснює платівку. Якщо ти любиш музику, тобі хочеться слухати більше. Мені здається, платівка зараз для мене залишилася як щось таке, що можна поставити, якусь ностальгію відчути, почути як репіт, щось тепле, раритетне. І, в принципі, та глибина звуку у цифрі вона краще, оскільки платівка не могла захопити надто низькі або надто високі тони. Тому перейшла поступово до дисків, і в мене, здається, колекція дисків, зараз... власне, моя вже. Ага. Вже дідусь диски не колекціонує. Він просить мене щось йому купити, і щось йому... Він залишився ще тих часів, він любить джаз, він стару музику, і як... Ну, в цьому, звичайно, диски плюс, тому що ти можеш сама, в принципі, з інтернету отримати музику, записати, і вже в тебе є. А платівку спробую знайти ще ту. Так, і, до речі, власне, таку платівку потім оцифровану знайти і просто записати на диск, і вона буде більше зберігатися. Оскільки дуже прикро, що я вже не можу, наприклад, патефонні послухати ось цю, яка 100 років, я її вже не програю, це треба щось шукати чи до музеїв звертатися. Дякую тобі, що ти до нас завітала. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Вікторія Чернявська, журналістка, ведуча новин, меломанка. І, власне, вона сьогодні нам розповіла, які є платівки, поділилася своїми враженнями і своїми почуттями, бо я відчула таке тепло, власне, і до цих платівок, і до дідуся, який прив'язав цю любов до збирання цих платівок. Дякую тобі, збирай, колекціонуй, цікався і приходь до нас, ще розповідай. А ми, як бачите, друзі, іноді спілкуємося з людьми і навіть не знаємо, чим вони займаються. Це гарний привід, до речі, ще раз запитати у своїх друзів, а чи тобі подобається те, чи подобається інше. Хто знає, може відкриєте для себе зовсім по-іншому, тут ще іншу людину. Дякую тобі, Вікторія. Дякую вам.